молдавські рефрижератори, наповнені виноградом. Тільки номер машини везуть в Київ. Ось вимушені тут стояти, оскільки блокується пункт пропуску міжнародний. Бо тими жінками могли Подільський, які в емоціях, в зв'язку з тим, що загинули 4 прикордонники за один день. І от вони вирішили заблокувати пункт пропуску. Ну і це приблизно те саме, що блокувати судини кровоносної в організмі людини, при тому хотіти, щоб вона була здоровою. Це вигідно, ясна річ, сепаратистам зараз така ситуація. Але винні в тому ті злочинці, які допускають, що могли Подільський прикордонний загін, найменш оснащений на бойових позиціях і тому несе найбільші втрати там, зі всіх прикордонних загонів України, які там задіяні.